Всім доброго дня, мене звати Роман, канал Redecoration. Друзі, у нас з'явився новий чудовий матеріал, який називається замша. Він дійсно імітує замшу, він сам робить такий оттеночок на матеріалі, таку сивину. Я думаю, що за цим матеріальчиком дуже велике майбутнє, тому що дійсно на цей матеріал і на такі малюночки зараз є попит. Це і імітація якогось бетону і так далі, і так далі, і так далі. Ну, що буду говорити, давайте я буду робити стенд і покажу, як він дуже легенько і просто наноситься. Погнали! Перше, що потрібно зробити, це, звичайно, перейти поверхню праймером. Замша настільки цікавий матеріал, вона наноситься геть як венеціанська штукатурка. Тобто, положив, зняв, так? Але в кінці вона проявляє якусь сидіну. Чим темніше, тим більше вона проявляється, і, звичайно, з'являється таким на ній малюночок. Тому в мене є великий стенд, тут був інший матеріал, який реально люди питають, але він був дорогий, тому я вирішив на цьому місці зробити матеріал замшу. Погнали! Як повинно бути? Не сказав то я на початку відео. Праймер ми повинні кольорувати під колір нашої замши. Але я спеціально зараз праймер залишив білий, бо знаю, що матеріал перекриє, так, напевно, то все діло і залишу. І зато перший слой, як наноситься, вам буде просто краще видно. Я вже трошечки наніс і зараз тут кусочок знімлю на відео. Беру трошки матеріалу на венеціанську кельню і працюю геть повністю, як з венеціанською штукатуркою. Положив, зняв. Розгладив. Розгладив. В кінці всі ці мазочки, вони мені проявляться, буде з'являтися після другого слою, такий як невеличка сидина на матеріалі. Зрозуміло, все просто. Положив, зняв. Вже навіть зараз в мене було якісь 30 секунд паузи, да, поки я настраював камеру, тут в мене з'явився малюночок. Ось вам його вже видно. Але це тільки перший шар матеріалу. Я наношу матеріал до кінця, даю йому підсохнути 4 години і наношу тоді вже другий шар матеріалу замша. Другий шар матеріалу наноситься аналогічно так само, як і перший. Єдине, що треба зробити, додати в матеріал замшу 5-10% води. Я додав 10% води. Все робимо те саме. Зараз певно, що матеріал став рідкіший. Ось такий він. І вперед. Все так само. Положили матеріальчик, зняли, розгладили, наклали, розгладили, рештки зняли. Просто. Таким чином наносимо ми поверхню від кута до кута. Матеріал залишати на стіні не треба. Дуже просто. В кінці, якщо є якісь напливчики, такі чи матеріал, ви бачили, що він тягнувся, можна так матеріал, як зрізаєте, як на венеціанки, перейти. Уплотнити його. Поки що у нас такі плямочки, так, ми бачимо, і даємо матеріалу підсохнути 4 години, і потім побачимо вже наш малюнок. Після повного висихання малюнок геть змінився, у нас проявилася така сивіна. Матеріал вже, вроді, нанесений, вже все готово, але бажано після нанесення дрібна наждачка 180 в мене, легесенько весь цей матеріальчик протерти, ця сивіна ще трошечки збільшиться. Дочка.
Зараз у нас виглядає зовсім інший малюнок. Видно таку сивину, яка з'явилася, кожен мазок від кельмички. Виглядає дуже гарно. Тобто матеріал замша сам робить малюнок. Готово. Матеріал такий приємний, досить на дотик. Але я люблю його ще покрити матовим лаком. Як покривати лаком, вже не показую. Звичайно, поролоновий валик. Покрили, лак розвели водою в матовий, но не драй у нас лак. Розводимо водою на половинку, покриваємо і все буде готово, дуже приємне буде на дотик. Це в мене колір S1000N. Безумовно, гарно він виглядає в інших кольорах, наприклад, 1502B колір, так? Дуже гарненько так виглядає. Чим темніший колір, тим більше видно ту сивину. Наприклад, ось робив з коричневим кольором такий зразочок. І ось робив 1000N колір. Теж дуже гарно виглядає. Навіть ще цікавіше. Зараз просто для зразка, щоб показати свойство матеріалу замша, зробив для вас в темному кольорі. Можливо, цей зразочок, великий стенд, я перероблю собі світліший, щоб люди могли більше вибирати. Ссылки на матеріал, як завжди, оставлю в описі, на матеріал замшу, також на лак None Drive. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд. Все буде добре. Слава Україні!